Ще 4 травня на сайті єдиної системи місцевих петицій з'явилося звернення ужгородців щодо вирішення питання з цілодобовим постачанням води у мікрорайоні Боздож. Петиція вже зібрала необхідні 250 підписів і має бути опрацьована до кінця місяця. Як каже автор ініціативи Юрій Половко, який мешкає на вулиці Володимирській, проблема існує давно і люди просто не розуміють, чому саме цей мікрорайон користується водою по графіку. Проблема в тому, що після 12 години вечора ти просто не можеш ні прийняти душ, ні якісь гігієнічні зробити процедури. Це дуже важко, ти себе маєш якось стимулювати до 12, треба біжати додому. І вода потім появляється десь близько 5-ї години ранку. Ще виключають в обід десь близько там 12-ї і на годинку до 1-ї години дня. В наш час це смішно, коли люди живуть по графіку, воду мати по графіку. Відсутність води вночі дійсно створює дискомфорт, адже у мікрорайоні проживає чимало молодих сімей з дітьми. Мешканці вже не раз зверталися до міської ради, проте щоразу отримували відмовки. Писав і заяви на водоканал, скарги, а вони аргументують це тим, що міськрада вирішила, що є деякі мікрорайони, де в них аварійні лінії водопостачання, і вони якби дозволили їм постачати не цілодобово. І тобто і закон України не вимагає цілодобового постачання. У комунальному підприємстві водоканал міста Ужгород пояснюють, що причиною ситуації дійсно є так звані приховані витоки. Зношеність водопровідної мережі така, що збереження тиску води вночі на певних ділянках призведе до її значних втрат. Роботи з повного відновлення мереж потребують значних коштів, тому проводяться поетапно. Є загальна картинка по місту зменшення об'ємів втрат від первинної подачі води, тобто динаміка є позитивна. Віднайти моментально всі неможливо. Враховуючи те, що більше 60% мереж міста Ужгорода, вони вже є і фізично, і морально зношені, це стальні магістралі, планово десь іде робота по заміні, реконструкції цих ділянок водопровідних мереж. Керівник підприємства пояснює, що вирішити питання досить просто, встановивши в кожному будинку додаткове обладнання. Наголошує на тому, що в проєктах більшості новобудов навіть вказано його наявність. Проте, бажаючи зекономити, забудовники забувають про це. В системі водопостачання вода є постійно, тобто труба не висушується. В період з 12 години ночі до 5 години ранку вода відсутня з тим тиском, який необхідний для подачі до 5-го поверха, але вона є для підпитки загальної системи пожежогасіння. Води достатньо в цій зоні. Якщо комусь необхідно мати цілодобову водичку, ставлять в підвальному приміщенні конкретно під свій будинок, конкретно під свій розрахунок внутрішніх діаметрів, маленьку насосну станцію, невеликої потужності, це буде до кіловата потужності всього-навсього, яка в нічний час по новим внутрішнім мережам буде забезпечувати нормальний тиск. І досить багато будинків там з цим проживають. Вона в день, коли є міський тиск, вона відключається, а вночі при потребі включається. Про те, як відреагує на петицію міська влада, стане відомо вже найближчим часом. Проте ремонт всієї ужгородської водопровідної мережі може затягнутися. Набагато швидше, об'єднавши зусилля навколо своїх ОСББ, автономізувати будинки.